Це був звичайний поєдинок з гольфу, аж поки на поле не вийшов третій гравець – лось. Кумедне відео зняли під час гри у Швеції. Сохатий ввічливо виходить на газон і спершу оглядає інвентар. Оцінивши ключки, тварина вирішила познайомитися з гравцями, але в плани цього чоловіка знайомство, схоже, не входило. Після кількох обманних фінтів за деревом, гравець вирішив не спокушати долю і побіг на інший бік поля. Лося такий варіант не влаштував, і він кинувся навздогін. Лише в останній момент передумав, побіг додому в ліс. Відео зняв інший гравець і виклав його в мережу.